Продовжуємо випуск. Франківські депутати взялися за утеплення будинків. У місті діє програма з теплової модернізації житлового фонду до 2015 року. В першу чергу в обласному центрі утеплюватимуть фасади тих будинків, мешканці яких погоджуються на принцип співфінансування. Цьогоріч тепліше і комфортніше буде щонайменше у 20 панельках. Холод, сирість і протікання стін. Із таким букетом комунальних клопотів не один рік жили мешканці багатоповерхівки на Миколайчука 3. Жодна з інстанцій на звернення людей не реагувала, а власним коштом зароблені шви будинку витримували лише кілька місяців. В квартирі текли стіни, чорні взагалі ужасно. Дитина постійно хворіла бронхітом. Стіни такі чорні, що ми з чоловіком, пройшла зима, весною ми зробили ремонт, помили стіни. Літо все нормально, на зиму то саме. В квартирі 16 градусів. Власне, для таких мешканців і розрахована програма з теплової модернізації житлового фонду, каже депутат міської ради Юрій Соловей. Головне, додає, має бути згода всіх жильців та готовність брати участь у співфінансуванні. Цьогоріч 50% покриває місцевий бюджет, а 50% – платять люди. Практичний крок спрямований на, по-перше, серйозне зменшення споживання енергоресурсів. В середньому практика показує, що як мінімум на 30% в утеплених квартирах стає менше споживання теплової енергії. Тепліше у 2013-му стане щонайменше у 20 будинках міста. Практично вже завершені роботи на Хіміків 6, Івасюка 40 та Миколайчука 3. 9 квартир на стояку – це зразу погодитися, вийти на однодумців – це було дуже складно. Але, слава Богу, ми дійшли спільної мети, і ми, слава Богу, ми це зробили. Жильці погодилися з тим, тому що йде співфінансування, і нам розтерміновують на рік до квартплат. Утеплюють стіни, дотримуючись відповідних технологій. І гарантію на роботу дають не на один десяток років. Все робиться по технології з врахуванням того, що пінопласт має бути мінімум десятка. Паралельно з тим застосовується мінеральна вата, утеплюючи фасадні вікна. Є відповідний термін гарантії, і тому я думаю, що така практична програма є дуже сьогодні корисною на часі. При правильному застосуванні наших матеріалів на всіх етапах ми даємо письмову гарантію більше 25 років на ефективне утеплення. До речі, у Івано-Франківську є 270 старих панельних будинків. Усі потребують утеплення та герметизації швів. Із міського бюджету на такі потреби цього року виділили 2 мільйони гривень. Половина передбачена на утеплення стін.